регулярно вживають алкоголь 90% жителів України. За рік українці випивають 2,5 мільярда літрів чистого спирту. Доля хронічних алкоголіків у цьому морі алкоголю – всього декілька відсотків. Решту п'ють звичайні люди, які впевнені, алкоголізм їм не загрожує. Але це помилкове судження. Із мужчин, жінок і підлітків, що регулярно вживають міцні напої, 80% мають першу стадію алкоголізму. У їхньому організмі вже запущено механізм руйнування. Відмирає мозок, запливає жиром серце, атрофується печінка. Бережи себе.